Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні в Центральній міській бібліотеці Тернополя письменниця Ірина Мацько презентує дві книги шрифтом Брайля. За її словами, це казка «Соломійка в країні байдужості» та збірка «Вузлик казок». На цих кадрах ви можете бачити вузлик казок, надрукований шрифтом Брайля. Ця збірка адаптована для дітей молодшого шкільного віку з порушеннями зору, розповіла Ірина Мацько. Соломійку в країні байдужості писали учасники проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Для цього Ірина Мацько минулоріч організувала зустрічі заняття з дітьми з порушеннями зору. Це майстер-класи з гончарства, валяння вовни, малювання, виготовлення рамки для фото. Кожна дитина, яка брала участь у її створенні, отримає примірник, розповіла Ірина Мацько. Як попередити виникнення онкозахворювань і що робити, якщо їх виявили? Про це розповідали на онкосемінарі для студентів у Тернопільському національному педуніверситеті. Його організували представники Всеукраїнського благодійного фонду «Великі серця» та громадської організації «Амазонки Тернопілля» під час всеукраїнського медіа-соціального проєкту «Онкологія крупним планом». Про це розповів координатор проєкту Олександр Куркоїл. Більше про це розповість Ірина Терлюк. 12:45 ми знаходимося у Тернопільському національному педагогічному університеті. У ці хвилини тут розпочинається онкосемінар на тему «Знати значить попередити» або «Попередити легше, ніж лікувати». Психологиня і голова громадської організації «Амазонки Тернопілля» Марина Орап розповіла, як виникнення онкозахворювань пов'язане із психологічним станом людини. Вигоди хвороби – це незадоволені потреби, це увага до своїх потреб. Що мені насправді треба? Мені треба малювати картини, мені треба відпочивати. Я хотіла донести, що є причинами виникнення раку, окрім різних соматичних змін, є психологічні причини, обов'язково. І через хворобу, особливо через таку складну, важку хворобу, як рак, наше тіло намагається донести нам те, що ми не чуємо. І сьогодні я теж цитувала американських дослідників, які виявили зв'язок між особистісними характеристиками людини і захворюваністю раку. Тобто найбільш вразливими або чутливими до онкозахворювань були люди, які займали по відношенню до світу і до інших людей оборонну позицію. Хірургиня Тернопільського обласного онкодиспансеру Наталія Савочкіна закликала студентів звертатися до лікарів за профоглядами. За її словами, минулого року лікарі обласного онкодиспансеру виявили онкопатології у 5 людей віком від 20 до 24 років та у 3 осіб віком від 15 до 19 років. Молочна залоза, 19-річна дівчина, у нас в минулому році є випадок, 19-річний. 20-24 роки – це 2 випадки. Органи дихання, молода особа, 24 роки – 1 випадок. Жіночі органи, 15-19 років – одна жінка і 25-29 років – це вже 3 жінки. Меланоми, один випадок – 24 роки. Чоловічі статеві органи – це 20-24 роки – 2 чоловіки і 25-29 років – це 6 чоловік. І щитовидна залоза – 20 років – один випадок. Як ви бачите, рак молодіє. Студенти кажуть, на семінарі дізналися нову інформацію про те, як попередити виникнення онкозахворювання. Завдяки таким семінарам можна попередити цю хворобу. Для себе я запам'ятала таке, що потрібно жити якомога більше, мати посмішку на обличчі і не вникати в різні стресові ситуації, адже це провокує появлення якраз оцих клітин, які стають мертвими і створюється ця пухлина. Дуже багато почули нового. Наприклад, це обстеження молочної залози, тому що це зараз дуже актуальна проблема. І взагалі раку, в мене дуже багато знайомих, які зараз хворіли на рак або хворіють зараз. І це дуже болюча тема. Координатор проєкту «Онкологія крупним планом» Олександр Куркоїл розповів, що поширювати інформацію про онкозахворювання і те, як їх попередити, планує за допомогою засобів масової інформації та онкосемінарів. Ми маємо ходити безпосередньо до людей, маємо ходити в такі аудиторії, до людей, які потенційно можуть захворіти, люди, в яких родичі хворі, люди, в яких друзі, можливо, хворі. І вони мають знати, що не треба боятися говорити про рак. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Олександр Коркоїл каже, такі семінари вже провели в Чернівцях і Києві. Також планують провести в Івано-Франківську та 15 лютого хочуть організувати онкосемінар для хворих дітей та їхніх батьків у Сумах. За словами Олександра Коркоїла, Всеукраїнський благодійний фонд «Великі серця» – це волонтерська організація, яка діє 6 років. Вона допомагає втілювати в життя мрії онкохворих дітей. Проєкт цього фонду «Онкологія крупним планом» спрямований на те, щоб поінформувати населення про необхідність вчасного виявлення та лікування онкології. Амазонки Тернопілля – це громадська організація, яка об'єднує та надає психологічну допомогу жінкам, у яких є або були онкозахворювання, розповіла Марина Ораб. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.